Шановні студенти третього курсу, до вашої уваги надається лекція «Змішане штучне виготовлення немовля», підготовлена співробітниками кафедри педіатрії номер 1 Національного медичного університету імені Богомолова. Які навчальні цілі сьогодні ми будемо розглядати дані лекції? Передусім, порушення лактації, профілактика і корекція. Шляхи адаптації молочних сумішей, алгоритм вибору молочних сумішей. Як визначено? Змішане і штучне вигодовування. Змішане вигодовування – це таке годування дитини грудного віку, при якому вона отримує і материнське молоко, і штучну суміш. Штучна суміш – це суміш на основі молока тваринного походження або корови, або кози. Штучне вигодовування – це таке харчування дитини грудного віку, при якому основним продуктом харчування є штучна суміш, не то відсутність, повна відсутність материнського молока. Які ж є причини змішаного і штучного вигодовування? Порушення лактації у матері, вихід матері на роботу, порушення режиму харчування і відпочинку, небажання з боку матері грудного вигодовування, або хронічні, інфекційні, або психічні захворювання матері. І так, порушення лактації є одна із основних причин раннього переведення на змішане вигодовування або заміну повністю грудного молока штучним сумішем. Виділяють лактаційний криз, голодний криз і стан патологічний, який називається гіпогалактія. Лактаційний криз і голодний криз – це фізіологічні, короткочасні порушення саме зменшення кількості молока. Лактаційний криз обумовлений фізіологічними післопологовими гормональними змінами у матері і продовжується в середньому 3-4 дні і мають зворотній ефект, тобто характер. Тобто вони не потребують чому нашої корекції лікарськими засобами або харчуванням. Голодний криз – це фізіологічне короткочасне зменшення кількості молока у матері годувальника певний термін віку розвитку дитини – це 3, 7, 12 місяців. Обумовлений він цей голодний криз збільшеним саме в ці місяці життя дитини вимогою дитини щодо кількості молока у зв'язку з прискореним її ростом період 3, 7, 12 місяців. Також голодний криз не потребує медикаментозного втручання, а рекомендації по більш направлені на встановлення режиму харчування і саме головне – позитивних емоцій і відпочинку матері-годувальниці. Гіпогалактія. Гіпогалактія – це вже порушення функції молочних залоз. Які формуються ці порушення молочних залоз? Вже у дівчинки підліткового віку, на що необхідно звертати увагу дитячим гінекологам і сімейним лікарям. Гіпогалактія проявляється порушенням процесів лактофаезу, лактогенезу, утворення молока в молочних залозах, молоковіддачі, а також проявляється воно найчастіше більш коротким терміном годування груді жінки-матері-годувальниці. Ось такі жінки, які мають гіпогалактію, годують менше 5 місяців дітей, мовляють свої грудним молоком. Яка ж класифікація гіпогалактії? Первинна і вторинна, за часом виникнення. Первинна гіпогалактія – це найчастіше нейрогуморальні порушення, які визначають неспроможність лактофаезу, затримка росту, розвитку молочних залоз, зміна їх секреторної моторної функції. Знову таки звертаю вашу увагу, сімейні лікарі, певно, повинні це звертати увагу, і дитячі гінекологи. Важкі гістози, це захворювання вагітної жінки, в період вагітності. Це артеріальна гіпертензія, захворювання печінки, захворювання нирок, серцево-судинні стани, субдекомпенсації, кровотечі після пологового періоду, також можуть бути причиною гіпогалактії в подальшому,
після пологові інфекції і травматичні акушерські операції. Вторинна гіпогалактія розвивається найчастіше на сьогоднішній день у жінок годування. І пов'язана вона з порушенням правил годування, з непідготовленістю молочних залоз до подальшого годування грудьми. Ось мастити, тріщини сосків – це все порушення більш на етапі підготовки вагітної жінки до подальшого процесу годування грудьми. На це ми повинні звертати увагу також, що лікарі-гінекологи, акушери-гінекологи, які спостерігають вагітну жінку. Тяжкі соматичні захворювання матері, психічні травми. За часом виникнення рання і пізня, і гіпогалактія. Які ж основні клінічні ознаки гіпогалактії з боку дитини? Тобто, коли ми повинні звернути на це увагу, ми, педіатри, на те, що дитина по яким признакам? По признакам недостатньої прибавки маси тіла дитини за перший місяць життя і подальші 2-3 місяці життя. Неспокій дитини. Зменшення дитини добового об'єму сечі. І так звані голодні випорожнення. Це випорожнення невеликої кількості, зеленкуваті, сухої або рідкої консистенції, так званий сухий закрив або рідка діарея. Також ці голодні випорожнення свідчать про те, що дитина все не доїдає. Яка ж тактика корекції порушень лактації матері-годувальниці? Передусім, жінці необхідно порекомендувати збільшити частоту годування. І знову-таки, нагадую вам з попередньої лекції, ми використовуємо метод вільного вигодовування. Не по годинам, а частіше по вимозі дитини. Навіть рекомендую дітей вночі обов'язково їх годувати в нічний період часу, тому що саме нічне годування стимулює секрецію пролактину, який підвищує кількісний і якісний склад грудного молока. Під час кожного годування ми рекомендуємо прикладувати малюка до обох молочних залів. Для матері передусім необхідно забезпечити фізичний, психологічний спокій і продовжувати раціональне харчування. В необхідності призначають додатково збагачені якісь продукти харчування, якісь вітаміни, якісь стимулятори лактопоезу, немає необхідності, трави різні, велика кількість їжі при цьому, необхідності в цьому немає. Більшу роль відіграє це психологічний спокій і відпочинок матері годувальниці. Якщо ж у матері годувальниці все ж таки зменшилась кількість молока, або мама вирішила вийти на роботу, або на навчання, дитину переводять на змішане вигодовування, тобто вигодовування і грудним молоком, і сумішним. І нам необхідно зараз розібрати і запам'ятати, шановні студенти, основні правила введення догодовування при змішаному вигодовуванні. Тому що якщо не виконувати ці правила, то з часом у матері-годувальниці зменшиться кількість молока в залозі. І дитина буде повністю переведена на штучне вигодовування. Які ж це основні правила? Догодовування молочної сумішу, так як це змішане, що вже вигодовування, проводиться після прикладання дитини до грудей, до обох молочних грудей, а потім уже догодовування молочної сумішу. І не з бутилочки, не з пляшечки з соткою, а необхідно догодовувати з ложечки або з чашечки, щоб дитина знову-таки не відмовилася від цієї матері. Кількість суміші для догодовування визначається різниця між необхідністю для даного віку кількості материнського молока і фактичною при контрольному зваженні. Тобто необхідно першочергово провести контрольне зважування і визначити, скільки ж молока у матері в молочних залозах, і скільки необхідно догодувати молочну сумішу. Це профілактику подальшої надмірної надбавки ваги і розвитку ожиріння.
необхідно залишити не менше 2-3 годувань грудьми, а якщо більше, то це ще й краще. Так як при рідшому прикладуванні дитини до грудей, лактація швидко зростає. Методи догодовування. Є метод класичні методи догодовування, знову-таки при змішаному вигодовуванні. Це класичний метод, який ми використовуємо найчастіше дітям до 3 місяців. Після 3 місяців вже класичний метод не використовуємо. Дитину необхідно щоразу догодовувати штучною сумішю, незалежно від об'єму. Дитину з вагою до і після прикладання до грудей, які визначаються кількість. Переваги цього методу. Часте прикладення дитини до грудей стимулює лактацію. Тобто спочатку до грудей матері, потім дали пляшечку з сумішки. Яка ще перевага цього пластичного методу? Знімає напругу стравної системи. Так як знову-таки я вам нагадую, що жіноче молоко, в жіночому молоці є більше білка сиворотки, аніж казеїну. І тим самим забезпечити його повністю розщеплення за рахунок ферменту лактобріну або сечужного ферменту, який надає мама зі своїм молочком. А в сумісі вже пише казеїну, який не розщепляється в шлунку, цей білок не розщепляється в шлунку і в кишечнику. І викликає певні фізіологічні порушення у дітей, які отримують суміш на основі молока планинного походження. Метод чергування застосовується після 3 місяців. Дитина на одне годування отримує тільки грудне молоко, на друге використовує тільки суміш. І чергують раз грудне молоко на наступне годування суміш. Це зручний метод для мами, особливо якщо знову-таки повторює мама працює або навчається. Але ми повинні з вами пам'ятати, що грудних вигодовань повинні бути не менше 3. Зменшення кількості вигодовань призводить до зменшення кількості молока в грудній матері. І перше, останнє вигодування необхідно і повинні бути грудні, а не суміші. Штучне вигодовування, які розглянемо основні недоліки штучного вигодовування. В молоці тваринного походження надмірна кількість білка, калію, кальцію, натрію, фосфору і фосфору. Недостатня кількість суміші тваринного походження, з якого виготовлює суміші, вуглеводів, а саме лактози. Незамінних жирних кислот і жиророзчинних кислин. І лактози, знову-таки нагадую вам, лактози бета взагалі немає в сумішах. Тому в дитині це суміш альфа, яка містить альфа-лактозу, взагалі не розчепляється. Тому що в дитині не синтезується альфа-лактаза. Штучна суміш не містить властивих в жіночому молоку біологічно активних, тих мінорних білків, які мають що захисний фактор для дозрівання розвитку і малюка. Яка існує історія адаптації молочних сумішів? Які шляхи вже пройшла молочна суміш за весь час виготовлення молочних сумішів? Що стосується білка компоненту сумішів? Знижували місце білка. Нагадуємо, в жіночому молоці білка будуть максимум 1-3 грами на 1 молока. Знижували місце білка до фізіологічних потреб. Збагачували суміш білками сироватки, тобто зменшували кількість казеїну. Додавали нуклеотид. Це останній етап розвитку молочної суміші, саме додавання нуклеотидів і введення суміші так званих амінокислотів, коли суміш взагалі не існує білка казеїну, а є вже амінокислота, яка не потрібна, амінокислоти, які не потребують розщеплення шлунку, і вже просто всмоктуються в кишечник. Жировий компонент. Збагачували жири жирами суміш рослинного походження, для того, щоб у дитині були регулярні вибори. Тому що у дітей, які отримують повністю штучне вигодовування, навіть не змішане, а повністю штучне, їх найчастіше розвивалися завжди. Вводили
жирових лобів, як в одному молодці. Ну, знову таки зупинюся і скажу, так нічого не відбулося. Не отримали жирових лобів і не ввели суміші. Тобто жир, жировий компонент суміші, трудно розщепляється, недостатньо всмокчується, викликає певні порушення в розвитку немовлят. Адаптація вуглеводного компонента зменшували кількість лактози, альфа-лактози. Потім на останньому етапі, на сьогодні, повністю є суміші, які замінили лактозу на мальтозу і декстрин. Мальтоза і декстрин – це також вуглеводи. І повністю прибирають лактозу, яка не розщеплюється знову-таки повторюю в кишечнику немовляти, що вона для нього не є рідною, да? На мальтозу і декстрин. І так адаптація білкового компоненту. Хочу звернути вашу увагу. Чим менша дитина, чим по віку, чим менше необхідно білка. В сумішах приблизилось відношення альбуміну і казеїну. Якщо в грудному молоці 80 – це альбуміну, 20 – казеїну, то максимально змогли приблизити до грудного молока такі суміші до складики, оскільки відношення до складики входить 60 до 40. Збагатились сумішами замінними амінокислотами, які необхідні для формування тканини мозку, кістки. Додатково ввели нуклеотиди, які сприяють встановленню дозрівання шлунково-кишкового тракту та імунної системи дитини і мають пребіотичний характер, пребіотичну дію для нормофлори кишечника у дитини. Жировий компонент. Знову таки, жирові лобові суміш не вдалося вести. Збагачили суміші довголактозовими полінасиченими жирними кислотами, приблизили співвідношення омега-6 і омега-3 жирних кислот у сумішах, приблизили до грудного молока, складу грудного молока, збагачили суміші L-карнітином, який стимулює самоздатність полінасичених жирних кислот проникати через мембрани мітохондрії. Вуглеводний компонент. Збільшили місць вуглеводів. Нагадаю вам, в грудному молоці до 6 грам, а в сумішах вуглеводний компонент 7-4 грами на 100 мл. Замінили лактозу на декстрин мальтозу, глюкозний сироп і сахарозу. У нас вже є вибір, чи брати лактозну суміш, надалі я вам зупинюсь на якісь етапах, чи не можна використовувати суміші, які є замість лактози, другі іншим вуглеводом. Додатково в суміші ввели фрукти і олігосахариди, які знову-таки відтворюють біфідогенники грудного молока. Додатково ввели біфідобактерії, так звані прісні суміші, або лактобактерії, кисломолочні суміші. І тут я хотіла особливо звернути вашу увагу на те, що прісні суміші, як до складу підходять біфідобактерії, ми призначаємо дітям першого півріччя життя. А кисломолочні, які до складу входять лактобактерії, тільки 6 місяців. Адаптація місту вітамінів і мінералів. Збагатили додатково ввели водний животні жировочинні вітаміни. Додатково ввели халін і інозитол для того, щоб вони беруть участь в мінералізації нервових волокон, тим самим формують тканини. Збагатили кількістю мінеральних солей і вітамінів. Забезпечують оптимальне співвідношення кальцію і фосфору. Не так воно не було дотягнуто, як в грудному молоці 2 до 1. І тому кальцій суміш, знову таки, зосереджує вашу увагу, смоктується, засвоюється, недостатньо. І так алгоритм вибору суміш. Передусім, ми повинні задати собі питання по строкам дозрівання дитини, тобто народження. Якщо дитина народилася доношеною, це одна група суміші. Якщо дитина народилася недоношеною, це інша група суміші, і ці суміші мають особливості складу. Доношена на сьогодні в цій лекції я вам надам алгоритм вибору суміші тільки доношених дітей. Недоношені ми з вами розглянемо на наступній лекції.
як і так доношена дитина. Ми визначаємося з вами, ця дитина народилася з внутрішньоутробною гіпотрофією чи з надмірною вагою. Це будуть різні суміші. Або ця дитина народилася здоровою. Для здорових дітей інший алгоритм вибору суміші. Другий етап. Ми повинні з вами визначити, ця доношена дитина здорова чи має обтяжений алергоаналіз. Ця дитина має чи вже коліки, закрепи і зривування, так звані функціональні порушення встановлення шлунково-кишкового тракту. Для таких дітей з морфофункціональної незрілості шлунково-кишкового тракту використовується інші. І так класифікація молочних суміші. Для здорових дітей, для здорових, доношених дітей перших 3 років життя. Тобто суміші ми можемо годувати дитину, повинні, да? Не коров'ячим молоком, а суміші на основі коров'ячого молока або кавиняча молока перші 3 роки життя. Так звані високоадаптовані молочні суміші, які називають базовими стартами. Чим вони відрізняються від сумішей адаптованих молочних сумішей? Наступного, другого ряду. У високоадаптованих молочних сумішах є більш виражений високий відсоток вмісту білка за рахунок альбумінів, а в адаптованих сумішах другого порядку за рахунок казеїну. В сумішах високоадаптованих немає вуглеводу лактоза, а є вуглевод мальдекстрін, мальтоза, або сироп глюкози. А в адаптованих молочних сумішах наступного, другого ряду, вуглевод лактоза. У сумішах адаптованих другого ряду загальна енергетична цінність суміші набагато вища. Але високоадаптовані молочні суміші з багатшими такими білками, як фуарін, з багатшими нуклеотидами і назитолом. Додаткове збагачення ейкернітіну. Звертаю вашу увагу, сахарозу і фруктозу не додають до сумішей високоадаптовані. А у суміші другого порядку підвищений рівень заміни. Чому так все продумано? Тобто такі суміші різні для різного, показані для різного віку дитини. Тобто високоадаптовані суміші будуть використовувати дітей перших 6 місяців. Після 6 місяців життя ви можете використовувати просто адаптовані молочні суміші. На сумішах високоадаптованих буде стояти циферка на коробочці 0 або приставка при. А на адаптованих сумішах буде стояти цифра 1 – це високоадаптована суміш і 0. А адаптована суміш буде цифра 2 стоять. Це цифра, яка свідчить про те, що це суміш показана дітям 6 місяців до року. І цифра 3 – це для дітей від року до 3 років. Якщо ж у нас дитина має надмірну масу тіла, на що ми з вами повинні звернути увагу? Ми з вами повинні звернути увагу на кількість білка далі суміші. Я вам вже в попередній слайді вказувала на те, що суміша, на відміну від грудного молока, дуже велика кількість білка. І от збільшення в крові білка з розгалужень, тобто збільшення збагачення за рахунок вмісту амінокислот, лейцин, валін, ізовалін, з розгалуженим ланцюгом, вони мають двоякий вплив на розвиток ожиріння. Тобто не тільки на перших 2-3 років життя, ну і в подальшому всіх дітей. З одного боку, збільшення кількість цих амінокислот підвищує рівень інсуліну в крові і формує на так названий розвиток інсулінорезистентності і як наслідок тривання. З іншого боку, на сьогоднішній день відомо, що
підлі амінокислоти мають сигнальні білки, які контролюють рівень нутрієнтів гіперпродукції, активації, да, ентеробіотиків, сигнальних білків, які контролюють рівень нутрієнтів, регулюють проліферацію клітин в адипоцитах, тобто жирові клітини, і тим самим призводять до ожиріння. Тому дітям з надмірною масою тіла ми вибираємо суміші з мінімальним вмістом білка. Знову таки, звертаю вашу увагу, нас не цікавить суміш назва фірми. Ми дивимося на склад даної суміші. І там, де буде по кількості менше кількість білка, суміш необхідно призначати на годування дітей з надмірною масою тіла. Суміші приморфо-функціональної незрілості, тобто діти, які мають зригування коліки і закриття. Також необхідно певні особливості, знати певні особливості складу цих сумішів. Знову таки, наголошую, ми не звертаємо на назву, увагу на назву фірми. Хіп, нутрилон, тумана, немає значення. Головне, склад, читаємо склад даних суміш. І так, якщо дитина зригує, то тоді ми призначаємо суміші, до складу якого включені такі компоненти, як ликовина ріжкового дерева або рисове крахмал. Якщо у дитини коліки, функціональні абдомінальні білки, дитина плаче і вдень, і вночі за рахунок збільшення кількості гадників у кишечнику, тоді дитині показана суміш, де відсутній вуглевод лактоза, а є замінник мальдекстрін, сироп глюкози, мальтоза, і білок частково гідролізований, тобто розщеплений. І збагачена ця суміш пре- і пробіотиками. Їх ще називають суміші комфорт. Якщо ж у дитини закрепи, то ми вибираємо суміш, яка збагачена лактулозою. Лактулоза – це пребіотик, який дисахарид, який саме призначаємо при порушенні моторної секреторної функції кишечника. Також при закрепах показані суміші, які збагачені фруктоолігосахаридами і пробіотиками. Не хочу зупинитися на особливості застосування антирефлюксу. Нагадую вам, антирефлюксна суміш складається до складу якого ліковина рожкового дерева або рисовий крахмал. Ліковина ріжкового дерева є нерозчинним полісахаридом, який набухає клітку дитини, перешкоджає зригуванню, а не розщеплюється клітка, а ферментується мікроорганізмом товстої кишки. Тобто працює не тільки кліковина ріжкового дерева як загущувач, профілактика зригування, але й також, можна сказати, має пребіотичний ефект для інтегенної нормальної мікрофлори. І тим самим ці дітки будуть мати закрепи, тобто двоякий ефект. А от рисовий крахмал, або кукурудзяний, або картопляний крахмал – це не натуральні, а не розчинні полісахариди, які містять в своєму складі амілопектин. Амілопектин – це полімер глюкози. Він перетравлений його уповільненням. Його розщеплення відбувається в тонкій кишці. І він не має цієї пробіотичної властивості. На що ми ще звертаємо увагу? Харчова кликовина, чи кликовина ріжкового дерева, поділяється на інстантну, швидкорозчинну, тобто на коробочці суміші буде написано інстантна харчова кликовина. Тоді цю суміш необхідно розводити тепленькою водою 40-50 градусів. От у нас тут єдине, що тут можна зупинитися на назві фірм, тому що саме ці фірми зареєстровані у нас на Україні. І натуральну, тобто якщо на коробочці написано натуральна харчова кликовина, то ми тоді розводимо цю суміш гарячою водою, для того, щоб вона набухала.
Гаряча вода 78 градусів. Для рисового крутеного крахмалу, картопельного крахмалу, таких правил не існує. Ці правила існують тільки для клітовини рискового дерева, яка поділяється, знову таки зосереджує вашу увагу. Це головне, це не пишеться на коробочках. Це повинні знати лікарі на інстантну швидку рослину і натуральну, яка потребує надихання і розведення гарячої води. Лікувальні суміші показані, що лікувальні. Це не для здорових дітей. Показані дітям, які мають обтяжений алергологічний аналіз. Коли якщо в дитини немає проявів алергії не на шкірі, не в кишечні. Харчова алергія, коли ця дитина має прояви харчової алергії, це висипка, випорожнення, діарея навіть. Або третій варіант лікування суміші при лактазній недостатності. Знову таки, наголошую вам, у дитини немає альфа-лактази. Вона не синтезується епітелієм кишечника. Тому вона, дитина в апріорі не може розщеплять альфа-лактозу, яка надходить до неї з кишково-кишкового тракту, суміша на основі молока тваринного походження. І так, якщо у дитини обтяжений алергоаналіз, мама, папа, бабці, дід, хворі якимись алергічними захворюваннями, або дерматити, або полінози, бронхіальна астма, то ми призначаємо гіпоалергенні суміші. На баночках, коробочках написано ГА, гібукови, ГА, гіпоалергенні. Якщо ж дитина вже має клінічні прояви харчової алергії, ми призначаємо гідролізати або суміші амінокислотні. Звичайно, амінокислотні суміші кращі, тому що там взагалі немає білка казеїну. Там є амінокислоти, які легко всмоктуються картинками тонкого кишечника. Але вони надмірно дорогі. Тому ми рекомендуємо батькам, пояснюємо батькам варіанти призначення суміші. Лактазна недостатність. Знову таки, у нас на ринку України є суміші низьколактозні і без. Не рекомендується на сьогоднішній момент, не рекомендується призначення цих суміші. Тому що лактоза все ж таки необхідна для розвитку центральної нервової системи, пробіотик це. І тому суміші необхідно використовувати не низьколактозні і безлактозні, а в суміші, в яких немає лактози, а є мальтоза, макдекстрин або сироглюкоз. Суміші гідролізати поділяються сивороткою і казеїною. Знову таки, казеїнові показані дітям, які мають важку форму алергії. А сироткою гідролізати показані тим, коли просто непереносимість, харчова непереносимість білка коровичого молока і немає тяжкої форми алергії. Знову таки, це все прописується на коробочці. Тобто ми читаємо, який тут гідролізатор, казеїнові і не казеїнові. І так давайте ми з вами розберемо основні принципи, закрепимо практично ситуаційними задачами на теоретичний матеріал. І так дитина 2 тижнів. У мами немає знизок коліки, є первинна гіпогалактика. Тобто в неї був нервовий стрес, було навично на роботу, неправильний режим харчування. І дитину нам необхідно перевести 2 тижні на штучне вигодовування. Ми знаємо, що в анамнезі не обтяжений алергоаналіз. Яка наша тактика? Тобто ми повинні призначити суміш гідролізатор. Чому не амінокислотні? Тому що немає клінічних проявів харчової алергії. Тобто тільки є, що у нас обтяження нам. Тобто або мама був слабий, або другий рівень спадковості і є обтяження алергічного нам. Наступна задачка. Вже в дитині є клінічні прояви харчової алергії. І на шкірі в вигляді папул, висипок, кірочок. І випорожність на панкреасі. Тобто випорожність зелені, слизом. Навіть випередні з прожитками крові. Яка наша тактика ведення? Ми повинні призначити адаптовану суміш тільки амінокислотних. І пояснити батькам, що без суміші амінокислотних, суміш гідролізат, наш високий гідролізат, супергідролізат, суперфірма цього суміші, дитині не допоможе. Тому що в дитині вже є алергічне запалення слизової оболонки кишечника.
І в дитині плюс є фізіологічна особливість, немає білка, немає ферменту пепсин, який розчепляє білок клітини. Тому це є єдине спасіння амінокислотних речовин. Дитина, дитячі поліки, кричить вдень і вночі. Яка корекція годування? Чотири місяці. Ми з них призначаємо суміш комфорт, тому що дитина плаче, дитячі поліки, кричить, знову таки фактори, відгадяться. А гази у нас утворюють нерозчеплені білки, вони віддають нам метаболіти, індол, статол, свірчаний водород, який нас що підвищує кількість газів кишечнику і збільшують газоутворення. І лактоза, вуглевод, який в апріорі бета-лактоза у дитини, а бета-лактаза у дитини, а бета-альфа-лактоза, яка сильніше прийшла, не розщеплюється, знижена кількість відсутність повністю фермента, який розщеплює лактозу, тому ми повинні призначити суміш, який не має цієї альфа-лактози. А є що у нас? Мальдекстрин, мальтоза, сироп глюкози. І обов'язкова друга частина, крім вуглеводу, це білок часткових дерелізований. Знову таки, тут ідеально може підійти амінокислотна суміш. Далі, дитина зригує після кожного вигодовування 2 місяці. Що? Антирекордну суміш. Яку ми виберемо? Звичайно, натуральну клітоміну річкового дерева. Дерево. Не інстантна, яка швидко розчинна, а натуральна, яка необхідна, щоб виливати гарячою водою, розводити, розчеплювати цю клітоміну гарячою водою. Тому що вона потребує кохання. І так, які ми з вами зробимо висновки. Основу корекції порушень лактації складає фізіологічну психологічну стратегію матері і її раціональне харчування. Адаптація молочної суміші за білковим, жировим, вуглеводним компонентом наближує суміш до грудного молока, але не змінює підхід до цієї суміші. За складом немає ні єдиної суміші штучної, бо штучне вигодовування, яка буде не вигодована. В основі алгоритму вибору суміші лежать передусім строки гестації доношення недоношення, фізичний розвиток надмірна вага, гіпотрофія, морфофункціональна незрілість дитини і алергоанамнез. Контрольні питання, представлені в даному слайді, шановні студенти, допоможуть вам практично, якісно підготуватися до практичного заняття по темі штучного вигодовування. Дякую за увагу.